поранив чоловіка у шию. Саме так закінчилася чергова сварка між двома сусідами. Ймовірне знаряддя злочину, кухонний ніж, його разом із закривавленим одягом додали до речових доказів, що вказують на причетність до злочину. У свої дії затриманий пояснив наміром заступитися за знайомих, до яких потерпілий постійно простягав руки. За ніж, каже, хапатися не планував, але свою роль зіграло випите перед цим спиртне. Винну особу було затримано в порядку статті 208 КПК України. Наразі відбувається судове слухання з розгляду клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Затриманому наразі загрожує до 15 років позбавлення волі.